Святкова Худа. Більше сотні гостей відкрили перший етнофестиваль Мукачівського району під назвою «Бобовищенське Гроно». Скоренько всі! Скоренько! Скоренько, так, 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 у шутки за шаром! І сед мене з кошара! Захід проводили на місцевому стадіоні, довкола якого щільно розбили палатки. Кожен намет представляв окреме село Мукачівщини. Тут можна було скуштувати як напої власного виробництва, так і багато національними стравами кухню Мукачівщини. І все це під співи і танці численних місцевих колективів. Наші села оточували винні поля, і вирощували виноградники і займалися садівництвом. Але, звичайно, від усього того вирощували худобу. І нас добре навчили робити копчені вироби з свинини і вирощувати різні культури. Ми привезли з собою наші роботи, наших бабушок, ще майстринь нашого села. І також привезли наші страви, які готуються в нас у Гурунді, і також стародавні такі традиції, які ми зберегли. Якщо ви там бачите на передньому плані, це ми так украшаємо, коли йде в нас весілля. Родзинкою фестивалю стало народження виноградного нектару, а також представлення різних видів винних напоїв від виноробів Мукачівщини і не тільки. Представляємо дегустаційний підвал «Кельський двір», де реконструюємо побут кельтів, їхні страви, напої і так далі. От ми бачимо хліб на житні, на заквасі кукурудзяний, медовий вермут, різного роду напоїв на травах. Ми зараз представляємо 9 сортів вина і багато фруктових настойок. Тож ці всі фруктові – виноградна, малинова, смородінова. Фестиваль «Бобовищенське Гроно», як і багато інших винних фестивалів Закарпаття, одна із основних можливостей реалізувати свою продукцію споживачам. І хоч зміни в законодавстві щодо скасування ліцензії для виробництва винної продукції вже увійшли в дію, винороби кажуть, це тільки перший крок. Для частного виробництва це є маленький крок для того, щоб вийти із тіні і торгувати ці вина в магазинах, в супермаркетах. Но для цього це ще не все. То нам треба робити різні там процедури технічні, треба сертифікувати вино, треба проводити аналізи вина. І зараз спілка частних виноробів буде над цим працювати, щоб дати перший крок до цього закону. Закінчили фестиваль визначенням кращих виноробів, призери яких за результатами голосування журі отримали 200, 100 та 50-літрові бочки для вина.